Новорічні свята вже позаду, та розслаблятися зарано. Попереду – Різдво. За традицією, на святвечір сім'я сідає за стіл, коли на небі з'являється перша зірка. Саме вона символізує народження Христа. Має бути 12 страв. І обов'язково господині української Бессарабії готують узвар і кутю. Чесно сказати, я не пам'ятаю. В дитинстві як-то вчили, в школі. Ні, в школі як-то вчили, але вже як-то не придаємо цьому значення, чому. А вас, ну, так... Так знаємо, що воно повинно так бути, вот. Хоча не завжди придерживаємося цього. Саме головне, щоб сім'я була за столом за одним, зібратися, побачити родственників. Вот так вот. Чому кутя повинна бути на столі? Кутя – не знаю, чесно. Ну, вареники мені кажуть, то що українська страва, тому вареники по-любому повинні бути, да? А от чи кутя – я не знаю. Коли-то давно бабушка говорила, а я вже з голови вилетіла. Різдвяний піст закінчується саме Святою Вечерею, а частування розпочинається з куті, яка є символом родючості і достатку. Крім того, вважається, що чим вона багатша, тим краще буде врожай та вищі статки у родині. Йду 12 блюд рождественских традиционных, как вот в Западной Украине, но обязательно кутя, вареники с капустой, потом узвар сварим обязательно. Что мы еще? С рыбы блюда, там селедка под шубой. И даже делают традиционные, в Западной Украине традиционное блюдо вместо вареники с этим. И еще маленькие делают с рыбы, маленькие типа как галушки, только они начиненные, фарш у них рыбка, селедка. Это у них традиционное тоже блюдо. Ой, что мы там еще? Все салатики всякие. Ну много чего варим, но 12 блюд этих мы все соблюдаем, которые положены нам. А ось Анжеліка розповідає, що у кожному регіоні нашої держави святкування Різдва та Святвечора відбувається по-різному. В українській Бессарабії через те, що вона багатонаціональна, відрізняються навіть страви. А ви самі підтримуєтесь традиції? Ні, тому ми не знаємо. В тому та й проблема, що ми самі не підтримуємо, тобто готуємо все, що є. Да, как бы. А якщо б ми підтримували традиції, як це робить Західна Україна, вони как бы, знають це все, і коляди ті ж вони знають, гарно колядують, красиво. У нас такого немає. У нас що, хлопці вип'ють там гарненько, да, і починають ходити попід хати. А що співають? Зайшли в хату, запустили, до речі, до нас в хату. Ну співають, а вони не знають, що казати. Взагалі, бо що співати? Коляд-коляд-колядин, я у батька один і все, більше нічого. А на Західній Україні це досить гарно, і досить красиво, і досить гарні столи там накривають, саме ось ці в 12 страв входячи. Тому, мабуть, нам потрібно трошки подивитися, як це Україна празднує вся. У Ольги вдома на Різдво збирається уся родина – діти, онуки. Вона дарує малякам подаруночки. До речі, якраз поверталася з магазину з пакунками. Традиції, колядки піти, поздравляти, ходити в гості к своїм кум'ям, крестним, діток, вон подарки покупаємо, подарки к празднику. Будете йти колядувати? Ні, колядувати я не пойду, внуки вже пойдуть. К нам прийдуть, да, обов'язково. Таке свято, як Різдво, дуже полюбляють діти. Вони обов'язково ходять до своїх хрещених, несуть їх вечерю, а натомість отримують подарунки. Крім того, їм дуже до вподоби колядувати. Про Рождество, что это праздник, когда родился Иисус Христос. А где родился? Что знаешь вообще? Что он родился в Вифлееме. Да, ходим в гости, ну, к нам приезжают, ну, наши родные, семья. Вот. Мы ходим, колядуем. Вот. Это день вроде, когда родился Иисус Христос. Вроде так, да. А что делают вот перед Рождеством? Колядуют. Ходят, колядуют, да. А вы знаете колядки? Да, но мне надо там вспомнить несколько. Колядую, дую, колядую, дую. Колбасу чую. Колбасы мало, маму дайте сало. Сало велике, тягну за лико. Лико порвалось, сало зосталось. Добрий вечір. Все. А может, знаете, щедрівочки? Нет. Ну, типа, знаю, вот это щедрик, щедрик, щедривочка. Прилетела ластівочка, но не полностью. Так, типа, подучиваю, но забываю постоянно. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.